Планета кіно. Це щось. Вітаємо, Сєва Клер. Ти ніколи не дякуєш. Ніколи. Тут дві помилки. Ми запізнюємось. Ні, вам треба відпочити. На цвинтарі відпочинок. Мсьє, аго, мсьє. Мадмуазель, як ви? У тата був інсульт. Слухайте, все не так страшно. Самба зеленої ночі. Зелена ніч самби, коли... Зовсім стріху зірвало. Ушкоджені ділянки, що відповідають за пам'ять та мову. Зробимо тести. Геліотроп. Вівторок. Череда. Обіцяю, в газети нічого не потрапить. Я тебе залежу. Мені треба до психопата. Пройдіть уперед! Якщо забудете слово, спробуйте мій спосіб. Коли кінь біжить, це називається... Сироп? Майже. Як сьогодні почуваєтесь? Я хочу звідси спалити. Вітаю, мсьє. Ви сьогодні у чудовій формі. Бувайте, мадам. Ви хочете, щоб я вам допомагала, а одного дня просто зникнете? 3 роки я довблюся із цим навчанням, щоб ти мною зацікавився. Ми не використовуємо людей ось так. Це ясно. Мені кінець. Мені потрібен жіночий підряд. Це неможливо. Ви це серйозно? Годину тебе шукаю. Я себе обманюю. А відтепер це твоя пам'ять. Це будинок і це ти. Тепер ти не загубишся. Дякую. Дуже дякую. Мсьє? Чай і каку. Добре, брате.